Ялинку для героїв прикрасили біля меморіалу на алеї Героїв Небесної Сотні. Це традиційна акція, щоб вшанувати пам'ять полеглих українських захисників і віддати їм шану. Деталі ми розпитаємо у кореспондентки П'ятого каналу Лідії Середюк. Вона зараз на зв'язку зі студією. Отже, Ліда розповідає, як прикрасили цю різдвяну ялинку і хто прийшов до меморіалу. У переддень Різдва біля меморіалу Героїв Небесної Сотні уже традиційно одягають різдвяну ялинку. Як і попередніх років, різдвяне дерево красується ось такими от синьо-жовтими іграшками. Зокрема, це янголи у красивих синьо-жовтих українських кольорах. Їх ці іграшки власноруч виготовляли родини Героїв Небесної Сотні, це, зокрема, і дітки майданівців. Вони розповідають, що ці іграшки, які зараз на ялинці, вони символізують той український дух і їхніх родичів, їхніх батьків, які полягли за українську свободу і нині охороняють всіх українців із неба. Щоправда, прикрашати це різдвяне дерево довелося сьогодні у такому пришвидшеному форматі. Лунала одна повітряна тривога, утім це не завадило прийти і віддати шану героям Небесної Сотні, а також воїнам, які зараз на фронті борються за українську незалежність. Сьогодні тут прийшли родини Героїв Небесної Сотні і також представники Майдану Революції Гідності. Я пропоную послухати те, про що вони сьогодні розповіли. Я працюю в Київському державному будинку художньої та технічної творчості. І ми сьогодні з нашими колегами вирішили також доєднатися до цієї акції «Ялинка для героїв». Завдяки їм ми живемо, завдяки їм ми маємо наше сьогодні. Да, ми маємо неспокійне, на жаль, небо, але ми його маємо. Ми маємо змогу ходити на роботу і жити повноцінно. Тому не прийти, не вшанувати їхню пам'ять ми не могли. Ми самі виготовляли янголів вчора і, відповідно, сьогодні долучились і долучаємося останні роки систематично. Це янголи, тому що янгол, він як янгол охоронець. Вони для нас будуть янголими охоронцями, для рідних, це рідні, це діти робили, діти Героїв Небесної Сотні робили, вони, батьки для них це як янголи, охоронці, вони завжди з небес нас будуть охороняти. Це місце для нас, майданівців, для родин Небесної Сотні, це місце святе, тут загинуло багато людей, тут проходили всі події, тут ми молимося. Ми вшановуємо не тільки Небесну Сотню, ми вшановуємо всіх загиблих і під час Майдану, і під час АТО, і під час ООС, і під час російської агресії. Тому що дуже важливо пам'ятати, знати наших героїв, щоб на їх подвигу, на їхньому житті росли майбутні покоління патріотичні українці. Отож, ця невеличка різдвяна ялинка красується уже у історичному місті серед містя Києва. Як традиційно її сьогодні одягли і не стали винятком воєнні реалії, попри те, що лунали сигнали повітряної тривоги. Утім, скільки б часу не минало і з якими б обставинами не були, ми пам'ятатимемо про своїх героїв і тих, які зараз на фронті борються за українську незалежність і свободу, і тих майданівців, які віддали своє життя за право українців європейського вибору. Дякую тобі, Лідо. Лідія Сердюк розповідала нам про ялинку героїв, яку влаштовують щороку біля меморіалу на алеї Героїв Небесної Сотні.